Є знижки представляють вересневі знижки на Amixin IC. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Ми вам хліба привезли. Хорошо. Спасибо, мальчики. А водичка? А я вам положу. А положили? А, спасибо, хлопці. Приїжджайте обов'язково. Кожен день. Чай, кофе, чи що там вам треба буде. Взагалі сьогодні, скажімо так, наш рядовий день, який щодня він повторюється, і ми виконуємо роботу в залежності від тих потреб, які існують у цивільного населення в Суджанському районі Курської області. По-перше, це медичне забезпечення, це продукти, доставка продуктів харчування, хліб, вода. Все нормально. Все хорошо. Була організована такий хаб, де люди почали отримувати їжу. Днем вони стараються бути всі тут, бо можуть тут пообідати, взяти хліб, воду, ліки, отримати медичну допомогу. От. І в разі небезпеки тут все ж таки небезпечне місце і тут перебувають. Ми працюємо з нашою медичною бригадою, і наші хлопці-медики надають допомогу цивільному населенню. Дивляться, бо дуже багато літніх людей, які потребують догляду, допомоги. Є діти, які також потребують уваги з боку лікарів. Найстарші пацієнти – це 80+, там це є 35-36 року народження. Тобто, ну, це гіпертонія, це більше серцеві захворювання. А наймолодші – це дитина народилася буквально місяць тому назад. Випадки дуже різні, тому що різні люди. Дехто має просто якісь терапевтичні проблеми, тобто там гіпертонічну хворобу, або багато старих людей не виїхало, звісно, тому їм надавали противогіпертонічні засоби, препарати від тахікардії. Десь 12-15 людей сьогодні обдивилися, і надали ту допомогу, яка можлива. Ну, зрозуміло, що ми трошки стиснені тими умовами, що в нас є, але все, що було потрібно, все зроблено. Дім, де моя гардюня? Привіт, обіцяв? Пожалуйста, це ще не всі подарки. Сьогодні ми, знаючи, де знаходяться діти, по тим населеним пунктам, ми розвезли їм літературу, яку ми знайшли в Суджі. Да, вона російська, але такі як алгебра, біологія, хімія, англійська мова. Це ми все розвезли, щоб діти, я розумію, що це не панацея, але все ж таки батьки, діти будуть мати можливість хоч трошки зануритись в учбові процеси і щось, можливо, повторити. Хай навчаються, особливо враховуючи те, що в багатьох селах не те, що шкіл немає, у них і інтернету навіть не було, тому як навчались діти, я навіть не уявляю.